Чоловік зустрів свою смерть на вулиці Олени Таліги близько 11-ї вечора. Пішохід-порушник зістрибнув з відбійника просто під колеса автомобіля таксі. Версію про самогубство навіть не розглядали. Таксист розповідає, раптово побачивши світлофар, чолов'яга навіть спробував втекти від своєї долі, але не встиг. Я почав тормозити, і він попытався опять-таки убіжати в сторону відбійника, але не встиг. Зупинившись, Ігор намагався допомогти пораненому. Пішохід був без свідомості, однак серце ще билося. Водій одразу ж викликає медиків та правоохоронців. Ми одразу визвали поліцію, скорую, пощупали пульс, пульс був, але приймати якісь дії, допомоги не стали, щоб чоловіку не навредити. Швидка прибуває за лічені хвилини, проте реанімувати постраждалого горе-спринтера було вже пізно. Чому чоловік ризикував життям, коли поряд із місцем аварії два пішохідних переходи? Так і залишається загадкою. 200 метрів є наземний пішохідний перехід, якщо спускатись вниз ще 200 метрів, є підземний пішохідний перехід. На вигляд загиблому 55-60 років. Документів при собі чоловік не мав. Відтак його особу слідству ще потрібно встановити.